Вранці вівторка мешканці житлового масиву «Перемога-3» помітили. На набережній активно вирубають зелені дерева. Поруч робочі з Дніпроводоканалу ремонтували водопровід. Мешканці обурені. Там завжди була зелена зона для комфортних прогулянок. Тепер ділянку повністю очистили від зелених насаджень. Посередині встановили православний хрест. Отже, люди мають підозру, що замість гаю на набережній виросте чергова церква. Аби запобігти цьому, готові навіть перекривати проїжджу частину. За інформацією з публічної кадастрової карти України, ця ділянка є комунальною власністю. Її цільове призначення – будівництво та обслуговування будівель громадських і релігійних організацій. Представники компанії «Комбут-Еко-77», робітники якої працювали на набережній, пояснити причину вирубки дерев відмовилися. Ні, я не буду нічого говорити, нічого коментувати. Всі питання до поліції. Ми не коментуємо.